Дніпропетровська область продовжує співпрацю із міжнародними партнерами. Так, за перше півріччя в економіку області інвестували 23,5 мільйони доларів. В основному це допомога країн Європи. На минулому тижні один із проєктів почали втілювати у життя в Нікополі. До кінця року там з'явиться сонячна електростанція. Також міжнародні партнери не забувають допомагати бійцям АТО та їхнім сім'ям. На прошлой неделе на реабилитацию в Литву мы отправили еще два военнослужащих. Они пройдут полный курс реабилитации в центре Друскиненкай. В данном центре реабилитацию прошло уже более 120 военнослужащих вооруженных сил Украины и других силовых структур. Также на учебу в Литву на прошлой неделе мы отправили уже третью группу детей. В этот раз поехали дети из числа семей, из семей погибших участников боевых действий, а также из семей внутренне перемещенных лиц. Они в течение года будут проходить обучение в международной школе города Вильнюса.